Велика двадцятка засуджує війну та вимагає повністю виконувати зернову угоду. Такі положення зафіксовані у спільній декларації, яку політикам таки вдалося ухвалити. Питання експорту українського зерна у перший день зустрічі стало одним з найбільш обговорюваних і водночас одним з найбільш контроверсійних. Всі деталі обговоримо просто зараз із нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченко. Він на зв'язку із Нью-Делі, з міжнародного прес-центру саміту. Отже, Діма, ще раз вітаю тебе. Чому стільки інтриги навколо підсумкової декларації? По суті, документу чисто формального. Іра, ти абсолютно права, що документ традиційно чисто формальний, і мені здається, що тут важливіше навіть не те, що в ньому буде написано, а про формулювання я скажу. А те, що це, ну знаєте, такий дуже хороший маркер, який дозволяє зрозуміти, як мислять політики, чи можуть вони домовитися, хто перебуває в умовному, скажімо, проросійському таборі. І, в принципі, колись в цьому чи не в цьому форматі, але так чи інакше, світовому співтовариству доведеться домовлятися щодо миру в Україні. Тобто, по великому рахунку, знаєте, це такий хороший тест, коли на, в принципі, нейтральному тексті, тексті дуже проукраїнському, зараз ось у мене ця резолюція, нам її роздали, я скажу про неї, ми побачили, хто був проти, хто таку займав позицію, коли не хотів ані з ким сваритися, ну і хто додавив таке. А те, що додавили, це дійсно так. Я тут в кулуарах запитав, мені сказали, що це найскладніше. Під час цієї двадцятки затверджувалася фінальна декларація. 20 днів її розглядали. І тому глядачам маю пояснити, що як тут працює. Якщо ми знаємо, що на багатьох заходах фінальний документ, фінальне рішення, в принципі, пропрацьовуються на полях. Тут традиційно на двадцятках за 20 днів до того, як голосувати, як це все затверджувати, починають на технічному рівні проробляти. Ну і пояснила Урсула фон дер Ляйн, вийшовши тут до преси в кулуарах, вона сказала, для нас було важливо, щоб ми дотримувалися основних правил, основних принципів. Це я цитую. Це непорушність кордонів, визнання міжнародною спільнотою, невизнання міжнародною спільнотою анексованих територій і необхідність досягнення справедливого та довгострокового миру в Україні. І таким чином, в принципі, які би там не були формулювання, щодо них можна сперечатися, щодо слів можна сперечатися. Але це був головний принцип. Принцип, якого всі хотіли дотримуватися. Те, що теж нам тут кажуть в кулуарах, те, що ми чуємо, що проти був Китай, проти була Індія і проти була Росія. Ну, така ось трійка. Але за всю історію Великих Двадцяток ще не було випадку, щоб не затверджували фінальну декларацію. Це була би така, ну, знаєте, пляма на репутації Індії. Саме тому Делі і доводилося вмовляти Китай, вмовляти Росію. Саме тому фінальна декларація, вона з'явилася буквально кілька годин тому, з'явилися дуже серйозні формулювання. Формулювання, я тут просто процитую, що лідери Великої Двадцятки відзначають вирішальне значення мирного вирішення конфліктів та діалогу. Закликають всі держави дотримуватися принципів міжнародного права, включаючи територіальну цілісність та суверенітет. В пулі Білого Дому нам пояснили, що американська адміністрація дуже жорстко наполягала, що були слова, що лідери Двадцятки і країни Двадцятки будуть відстоювати принцип, що держави не можуть використовувати силу для захоплення суверенної території. Серйозні формулювання зараз є ось в цьому документі, який нам роздали. Ну і по великому рахунку, це тест, знову ж таки, це тест, тому що, знаєте, Росія каже, ну велика сімка, це країни Заходу, вони проти нас, а начебто більша частина світу за Росію. Ну дивіться, Велика Двадцятка – це вже набагато ширше, набагато більше представництво, і географічне, і політичне. І теж ми бачимо, що навіть ці країни, які утримувалися там, наприклад, голосуючи в Організації Об'єднаних Націй, коли є рішення, коли є формулювання, які, ну, відповідають здоровому глузду. Вони не просто голосують так, вони ще й тиснуть на Росію. Іра, колеги, студія. Дімо, завдячуючи тобі, ми одними з перших з гостем і наші глядачі дізналися оці всі подробиці, що міститься в декларації. Але хочу ще запитати, а щодо відновлення зернової угоди, чи точніше безперешкодного експорту українського зерна, які саме точаться дискусії? Це ще відкритий процес. Те, що є станом на зараз, так само, ось в тій декларації, яку нам роздали, записано, що лідери двадцятки закликають до повного виконання, знову-таки процитую, зернової угоди і забезпечення безперешкодного постачання продовольства. Але ви знаєте, фраза така, ну, досить
має повітря для того, щоб її якось трактувати, і було цікаво, що це означає. Ну і ось під час засідання, а ми тут перебуваючи бачимо завжди першу частину, перший початок, відкриту частину кожного засідання. Ось тут в цьому залі виступаючи Урсула фон дер Ляєн, керівниця Єврокомісії, якраз пояснила, що вона закликає Росію дозволити вивозити українське зерно через Чорне море. Я тут теж процитую. Ми закликаємо Росію дозволити зерну з України потрапити на світові ринки через Чорне море. Робимо все можливе, щоб зерно досягло світових ринків наземним шляхом, але для стабілізації світових цін зерно також має перевозитися морем. Тобто це принципова позиція і Європи, і Єврокомісії, яку тут озвучили, і щодо якої ще будуть закриті консультації. Ті консультації, це вже теж оголосили тут в кулуарах, проводитиме і генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Він призначив зустрічі, він призначив розмови здебільшого неформальні. Так вже з'явилися слова Ердогана. Ми тут їх в Ньюзрумі не чули, їх цитують інформаційні агенції, що начебто він закликає двадцятку виконати частину вимог Росії щодо цього. Але, по великому рахунку, це якраз процес, який триває, і абсолютно переконливо, впевнено можу сказати, що і сьогодні, і завтра про українське зерно, про продовольчу безпеку і про відновлення в тому чи іншому вигляді зернової угоди тут на двадцятці будуть дуже багато говорити. Іра, колеги. Діма, дякую. Легкої тобі роботи і нових новин, яких ми будемо чекати від тебе. А зараз ми з нашим гостем продовжимо обговорювати те, що ти нам розповів. Це був Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент. Він зараз в Нью-Делі.